Доброго ранку, на часі новини. У Вінницькій тюрмі в'язень до смерті побив свого співкамерника. Про це повідомляє прокуратура Вінницької області. Сталося це у ніч 14 на 15 січня у одній із камер державної установи виконання покарань номер 1. Між двома ув'язненими виник конфлікт, у ході якого 32-річний в'язень наніс смертельні удари 29-річному співкамернику. Тіло чоловіка виявив інший ув'язнений, який доповів про вбивство адміністрації колонії. У Вінниці ремонтують багатоповерхівки за урядовою програмою співфінансування. У 2018-му в такий спосіб було замінено інженерні мережі у 77 багатоповерхівках. У 20 будинках замінили покрівлі, у 10 – міжпанельні стики. Також відремонтовано 38 ліфтів, відновлено систему електрозабезпечення 9 будинків. Ще у 14 будинках провели ремонт частини фасадів із утеплення. Капітальний ремонт багатоповерхівок у Вінниці проводиться з 2009 року. За урядовою програмою 30% фінансують мешканці, 70% – це гроші з міського бюджету. Шістнадцятого січня в Україні відзначають Міжнародний день музейного селфі. Цього року до акції долучився Вінницький обласний краєзнавчий музей. Для участі потрібно прийти до музею, зробити селфі на фоні або поруч з експонатом, який до вподоби, та опублікувати фото у соцмережах. Перші 5 учасників, які виконують усі умови акції, отримують путівник Вінницького обласного краєзнавчого музею. Забороняється використовувати спалах під час фотозйомки, оскільки це, за словами організаторів, шкодить музейним раритетам. «Життя в мережі» та QR реінтерпретації презентували у Вінниці польські художники. У рамках проєкту «Міст культури» Магдалена Лісняк та Рафал Урбанський показали відвідувачам краєзнавчого музею понад 30 картин сучасного мистецтва, у яких митці зобразили життя користувачів соцмережами і залежність від технологій. Олена Карбійська розкаже більше. Три десятки картин сучасного мистецтва презентують вінничанам польські художники Магдалена Лисняк та Рафал Урбанський. Обидва з міста Кельце. Їхні роботи розпочинають цикл виставок у рамках проєкту «Міст культури». Вінниця і Кельце співпрацюють з собою вже багато-багато років. І так вирішили, що може бути цікаво вінничанам подивитися сучасне польське мистецтво. Воно не традиційне, воно не консервативне, воно в якийсь спосіб врізається в той цифровий світ. Рафал Урбанський привіз до Вінниці більше 20 робіт. Вони є інтерактивними. Можна взяти або мобільний телефон, або планшет і розкодувати, який зміст в них закладено. У техніці сучасного мистецтва художник працює 6 років. У кожному штрих-коді, каже, захована цитата або слово. Жартома додає, зупинятися працювати над проєктом ніяк не може. Все почалося з цієї картини. Жартома вирішив спробувати намалювати код і перевірити, чи вдасться його считати. З'ясувалося, що так, і це стало початком. А потім почалась тривала праця над цілою серією. Можна ще побачити анімацію і оцифровану графіку. Проєкт «Міст культури» має на меті обмін досвідом між польськими та українськими художниками. Уперше його презентували у Львові. Головний меседж цієї виставки і взагалі цього напрямку роботи в культурі є в назві виставкового проєкту «Міст культури». Тобто ми налагоджуємо мости між державами, між регіонами, між художниками. Перевірити, що ж ховається за штрих-кодами, взялися Світлана та Євгенія Гаврюшенки. Гарна така виставка, несподівана, цікава, модернова така. Я звикла більше картини маслом, Ермітаж я була, ну такі старовинні, ренесанс, епоха, середньовіччя. А тут дійсно цікава така сучасна виставка. І досить таки непогана. Я запрошую сюди багато молоді, тому що це класна, сучасна, молодці. Триватиме виставка до кінця січня. Олена Карбівська, Ігор Самчук, новини ЮА Вінниця.
З нагоди дня народження українського поета, політв'язня Василя Стуса у Вінницькій обласній бібліотеці імені Тимирязєва стартували стусівські читання. Проходять вони у рамках науково-практичної конференції «Світ міниться і проростає слово», на якій науковці розповідають про свої дослідження, творчу доробку письменника. З нагоди річниці від дня народження нашого земляка Василя Стуса у залах обласної бібліотеки відкрили тематичну виставку. Також тут заплановані вечори поезії, літературно-мистецькі заходи та письменницькі години. І наостанок про погоду. На цю годину на території області хмарно, сніжить. Стовпчики термометрів фіксують мінус 4 градуси за Цельсієм. В день синоптики прогнозують від 0 до 8 градусів, нижче 0 та сніг. Це всі новини на ранок, 16 січня. Зустрінемося вже о 13:30 у наступному випуску. Залишайтеся на Суспільному і до зустрічі в ефірі.